Сьогодні відбулось чергове засідання у справі аварії на Сумській. Суд допитав двох свідків аварії. Про це повідомляють харківські ЗМІ. 17-річний харків'янин Олексій Шапошников, який того вечора був на місці ДТП, розповів, Зайцева їхала не на зелений сигнал світлофору. Але на який саме – не пам'ятає. Швидкість, із якою рухався «Лексус», перевищувала 100 км на годину, зазначив свідок. Натомість підозрюваний Геннадій Дронов відмовився давати свідчення. Суд перейшов до вивчення матеріалів справи, речових доказів і експертизи. Нагадаю, аварія сталася у жовтні минулого року. Там зіткнулись дві автівки – Volkswagen та Lexus. Останній від удару викинули на тротуар. П'ятеро людей загинули, ще шість отримали травми. А за тиждень після аварії ще одна постраждала, померла у лікарні. Наступне засідання призначили на 11 травня.